І зараз до нашого ефіру доєднується Жанна Шерстюк, заступниця начальника Чернігівської обласної військової адміністрації. Пані Жанна, я дякую, що ви знайшли час і до нас доєдналися. Слава Україні! Героям слава, доброго вечора! Отже, 7 загиблих, серед них одна дитина, Софійка, 148 постраждалих. В лікарнях, за останніми даними, які я бачила, це 41 людина перебувала і 15 прооперовані були. Тобто поранення достатньо важкі отримали люди. Чи змінилися от ці цифри і в якому стані люди, які в лікарні? Так, цифри постійно змінюються. На сьогоднішній день, на дану годину, маємо 156 звернень до лікувальних закладів. 40 осіб на даний час перебувають в стаціонарних відділеннях лікувальних закладів. Із них 5 перебувають в тяжкому стані, але стабілізовані. 35 в стані середньої тяжкості. В дитячій лікарні наразі 5 дітей, вони всі мають стан середньої тяжкості. Лікарні забезпечені всім необхідним для надання необхідної допомоги постраждалим. І все ж таки, можливо, чогось люди потребують того, навіть не ті, хто в лікарні, чого потребують жителі міста, чим може допомогти їм вся Україна, щоб оговтатися від цього? Дійсно, потреба не тільки в лікувальних засобах. На сьогоднішній день із постраждалими працюють психологи, працюють мобільні бригади в складі соціальних працівників, в складі працівників комунальних служб, долучаються волонтери Червоного Хреста, інших гуманітарних організацій для того, щоб промоніторити потребу громадян. Це не тільки ліки, як я вже говорила, це не тільки будівельні матеріали. Намагаємось реагувати відразу на потребу. Завтра збираємо черговий штаб по підтримці цивільного населення, де будемо вчергове приймати відповідні рішення. Пані Жанна, от ми бачили тільки що на відео, поки ви говорили, що повибивало шибки, вікна, зруйновані, пошкоджені будівлі. А де перебувають ці люди? Чи знайшли людям, які жили в тих будинках і працювали, місце для перебування? Людям вже вчора надавалася плівка для скління, умовно кажучи, вікон. Надавалися необхідні матеріали для того, щоб можна було відновити цілісність помешкань, наскільки це можна було зробити оперативно. Постійно чергує в районі епіцентру вибуху патрульної поліції, є відповідно намет. Є намет Червоного Хреста, як я вже сказала, працюють соціальні служби для того, щоб на всі можливі потреби відповідно реагувати, в тому числі і по наданню жилих приміщень. Але на даний час люди залишаються в своїх помешканнях, немає настільки серйозних вражень, які б не дозволили людям проживати в цих помешканнях. І переважно це вибиті вікна, вибиті двері. Я ще раз вам дякую за те, що ви знайшли змогу з нами поспілкуватися і за цю оперативну інформацію. Дякую вам. Це була Жанна Шерстюк, заступниця начальника Чернігівської обласної військової адміністрації.